привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо, як надіслати будь-які кошти від ефіріума до інжектора з допомогою MetaMask. Отож, в цьому гайді ми будемо вчитися, як переходити з ефіріума на інжектів. Тут буде використано саме токен USDT, приклад, це токен ERC20, але ви можете також використовувати будь-який інший токен, тож ERC20. Отож, для того, щоб слідувати гайду, нам необхідно інжектів гаманець. Це може бути Kepler, Leap Wallet та таке інше. Далі MetaMask Wallet і Attach USDT в MetaMask гаманці. Чому потрібно Attach, ви побачите пізніше. Отож, спершу ми переходимо на Injective Hub, натискаємо Connect наш гаманець, тобто під'єднати наш гаманець, вибираємо MetaMask та Ethereum. Наступне ми переходимо на Bridge, заходимо, вибираємо замість Inch, вибираємо USDT. Перевіряємо, чи у нас надісляється з ефіріума на інжектів. Вводимо необхідну суму USDT. Далі, якщо ви перший раз це робите, вам потрібно буде підтвердити гаманець. Це буде такий approve мережі для доступу до ваших токенів смарт-контракту. Тут натискаємо Set Allowance, підтверджуємо MetaMask. Цю транзакцію вводимо Max, те, що ми ввели. Вона десь буде займати, як тут показує, 11 доларів, трішки багато, але пам'ятайте, що в інжективі комісії майже немає. Тобто вона настільки мінімальна, що ви не будете замічати її в принципі. Натискаємо Approve і переходимо на той Injective Hub. Натискаємо Transfer Now, підтверджуємо транзакцію, перевіряємо, чи все в ній вірно, тобто чи ми надсилаємо з інжектива, з ефіріума на інжективі правильну суму. Коли ми підтверджуємо нашу транзакцію, натискаємо Close, переходимо на Wallet і знаходимо наші USDT, які ми надіслали. Тобто ми надіслали успішно з ефіріума на Injective Hub.